Просто сегодня, типа, 12 число, у меня дедлайн, типа, и... Сегодня 11, вот, но там, типа, 12 число дедлайн, и, возможно, дедлайн до 0000, а не до, типа, 23:59. Ну, так давай мы зараз сыграем одну катку. Не знаю, что я буду час, ваш. Не-не, я сейчас отвечаю на письмо, типа, которое мне только... До речі, хтось грав? Fuck you, без regards. Так, блядь, без fuck you, Тарас. Станеш ти крутим професором, типу, от тоді я теж буду. Хтось грав, до речі, в Deagles? Я чомусь знайшов їх. Це гра взагалі 2002 року. Це як... Deagles? Прародітель Craft the World, по суті, всіх таких 2D-шних ігор. З видом з боку. Я думал пошутить про то, что это игра про разбещивание неполнолетних, типа, по названию, судя. Ну, в принципе, мне уже... Я взагалі не знав про неї. Ну, виглядає то, що я, що я хотів би грати. Просто... Ну, від слова Діг. Да, понятно. Діг. Я не бачив ніколи це. Я також ніколи, це дуже дивно, де. В стімі рекомендації. Я зайшов в магаз. А ну як, не зайшов в магаз, а зайшов в продавці по ігру, як по іранському, тоді зайшов. Цей, лідери продаж, Call of Duty Warzone безкоштовний, Dota 2 безкоштовна, якась... Лідери продаж. Нарака Bloodpoint, це якась нова китайська мошка, лідер продаж. Apex Legends, лідер продаж. І слідуще, Annos 1802. Які стоять 2-8 гривень. Чого? Я ще бачу в лідері продаж цей Mortal Sin, до речі, непогано. Ну, цікава для мене гра. Далі War Thunder, лідер продаж. Counter-Strike 2, лідер продаж. Baldur's Gate. PUBG. World of Warships. А я взагалі тут... Блять, в Steam я не розумію, як... орієнтуватись. Я звик до Steam Database все дивитись. Тут це просто неможливо. Три ігри платні. О, до речі, Firewatch з знижкою 90%. За 40 гривень. Ти ж грав, да? Що? Firewatch грав? Ні, Firewatch не грав, я знаю, що це. Я ніяк не можу дойти до Walking Simulator, як сказати. Ну, хоч, типу, я знаю, що кажу непогано, але... Invincible вийшла, до речі, і багато хто рекомендує. Це від челіків, які зробили, наскільки я метаю, чи мені здається. Подожди, Silver Studios. А, ні, це не ті. Короче, це про космос, типа, тоже. Ну, це чисто сюжетно, типа, про космос. Ага. Блять, Тарас, ти пам'ятаєш перший наш рейд в Расті, блять, як нас, як ми побудували хату по тупості перший раз. Нас рейдили, а ми як цей. Ми взагалі не знали, що відбувається, блять. Я, блять, чогось мені так запам'яталось, я не знаю, блять.
Я точно не пам'ятаю перший рейд у Расті. Я не знаю, ну чогось мені так в'їлось. Це було теж місто, біля якого ми жили, типу? Ну так. Да. Це було в долині за цим містом. Ми вирішили зразу побудувати там буквально коробку з двох цих, з двох, два куба, типу. І нас буквально в той же вечір почали рейди. Це такий треш, блядь. У нас нічого не було, типу, ми, блядь, там з луками, блядь, з якоюсь хуйньою, а нас рейдять тільки С4 з автоматами, блядь. Я грав раз на 23 FPS, і коли я стріляв в з калаша, то це була приблизно лотерея 1 до 100, чи я попаду, чи не попаду. І, ну, понятно, що челіки мене вбивали. Що мені не нравилось. Час прийду. Блін, музика в меню класна. Ну, на піду чай зроблю, поки ви збираєтесь.
Чуть зарешил вопросик. Чего? Тебя нету, сказали. Тебя нету, что? Мы сказали, что тебя нету, говорю. Понял. Як и твоего сервера. Да, на который я тебя пригласил, да? Да. Бывает. Я просто не мав недавнему, до речі. Клас. А вот Богдана я пригласить также не смогу, потому что не смогу. Не могу. Воу, хера себе, Steam. Steam. Вы видели, что фича какая у Steam сейчас? У меня, поскольку Богдан висит в нескольких играх, у меня отдельно Баратравма есть списочек, типа, что мы сделаем с Баратравмой, отдельно с Warframe. Вау, это как это будущее наступило. Будущее наступило, блин, на 2... Будущее наступило на 43 года или сколько это будет, блин? Не, на 50... Три года раньше, чем нужно. Что там играли, что я играл в Warframe? В Дивиньку. Давай. Ты параллельно зависал две игры, типа, да. Не всегда коннектив. Хоба, я нажал продолжить. Хост-лох. Блін, тут чат є, до речі. О, надіюсь, ти гордишся собою. Тут чат є, до речі, можна хост-лог писати. Треба збору. Це хост-підер. Прошу. І у нас лодка потікає, пофіксити. Ну, це ж ти там, де цей клоун бігали. Блять! Ясно. Ну здорово. Як лежиш? Нормально. Ти це бачив, блять? Так в мене пролагало так, що мене наче затягнуло вниз просто. Це, блять, це рофіл. Добре, що морфін хоч не вігнувся. А, місійку пройти. У нас місійка получить поїбало от клоунів на станції. Серйозно? Це ні. Те, чим закінчилося моє це прохождення вчора. Тим, що мені хонкі-донкі зробили. Ніхуя собі. Гайс, у нас куча воды. Знаете, сколько мне кажется, хп? Сложно будет закрыть. Знаете, сколько хп у нашей врачихи? 66. Короче. Это мало, типа, да? Ну, 66%. Ну да, такое. Так я знал, да, наш. Я про то, что... Взять опи, я дуже дешево. Тут, ну, знижка подвійна. А сколько у нас? У нас 6, тут 4. Він продається по 17, це взагалі нічого. А йоп твою. Срань, ну почему они так жопу подбирают? Блин, когда я буду проектировать лодку, я специально сделаю висячие сады, типа, чтобы оно все падало вниз. Так, прикольно, покупав один червоний костюм. Богдан. А, да. Я рыгаю. Я рыгаю. Ты меня полечил от моей тупости? Це невелико. The doubtful. Не, ну я же... Клоун бігає і б'є просто когось. Молоточком. Що це клаун мерчант, мейсон мерчант, постдоктор. По суті нічого нема більше. Якщо можете купити, купіть там таги для животних, там вроді є. Та ти заїбав, вони здохнуть скоро, я щас їх сам... Блять, тільки рискні. Богдан, до речі.
Влада просто фотографію собачки. А на Identified Genetic Material, блядь, я б спиздить. Було б непогано. Діда для питомця куплять? Ні, я їх кормлю своїми дітьми. Не треба, вони довго не переживуть. Блядь, дорого тебе, точно. Ебать. У нас в інвентарі два защитних комплекти є. От радіації. Що? Ну, мені пишеться, що в нас є два защитних. Ну, мені коментах треба посмотреть. Сейчас. Защитних комплектів від радіації. Час. Ру-ру-ру. Антирадін. Може, антибіотик. Ні, костюми, іменно, костюми, трус. Що? Свинцові костюми. Я не бачив таких у нас. Ну, по-перше, вони нам ще не треба, бо у нас радіації немає. Магнезіум? Да, тут два продажі. У нас магнезій заміняє... Фосфор. Тут є ресурси ще, якщо треба, якісь то скажу. Ні, не фосфор, мать, блін. Содіум. Їбать, ящик шрапнельних снарядів маловерсійний. Челік робить бомбу. Ставим. Що за що робить? Ну, Nevermind, I'm getting the guard, чи... Коли ти бомбу ти робиш? Ну, він сепаратіст, то ти знаєш. Ну, да, він сепаратіст, якщо ти його похвалиш, плюс 5 до сепаратіста, не похвалиш, плюс 5 до сепаратіста. Так що, похвали, да? Знаєш. Бомба. Это... I could help you with that. Можна спиздить бомбу потом? Тут є арм за бомб, чи quiet ли dismantle за бомб? Арм за dismantle. Ну, якщо у нас вже появився плютик, крепя, то типа нет смысла. Так, я не знаю, появився чи ні, не помітив. Вроді не було нічого. У нас рева поднялась і протіст мені за то, що... Ще, я ще не закінчив, по ідеї, воно після того, як я закінчу. Ну так що, я дізармлю тоді. Тихо, значить? Наверно, да. На міду, якщо бомба взорвётся. Та я не думаю, що вона взорвётся, коли ми тут будемо. Тут я хотів спросити. 3 Європа Collision Reputation. Ну. А, то есть это просто мінус даже. У нас проблема, что у нас скоро тебе типа, рот по количеству плется в сотку в потолок, типа, и после этого просто будет понижаться. Ну, мы можем робити миссии тоді для цих. Не парячись особливо про їхню будуть. А клоун до мене вдаєвується. Блять. Я хотел спросить, что делать. Что, запов? Pass of the Bikehorn. О, два Children of the Hunk Mother Reputation. Опа. Easy репутація, пацани. Той хаммер. Зброя, той хаммер. До речі, їхню репутацію саме я читав, що дуже важко набивати. Клоунів і цього. Як він? Ну, інших як він. Блять. Ну, ви поняли. Клоун-транспорт. Да, культістів і клоунів дуже важко набивати репутацію. Бо в них місії рідко, і вони в більшості виключають одне одну. Ти ще, ну, как бы, ми ж мислимо мозгами, типа. Когда ми мозгами тяжело переживати культистами или клоуну. Ну, клоуни чого? Клоуни навпаки, вони просто рофлять, типу.
Ну, точніше, вони роблять, але по-серйозному. Ну, короче. Они роблят, но не по-серьезно. Ну да, ну. Это типа они делают полнейшую хрень серьезную, а потом в случае, если их спалили, говорят, чувак, ты не понял, это рофл, типа, это пранк. Не, ну Эммануэзи, они добрые все-таки, більш. Это добрый хаос. А культисты просто... Очевидно, зломы, мабуть, більш. Ну, такое. Может, они что-то жарят, что мы не ждали. Не, ну... Хонгмазериан скрипчерс мені дало, знаєш, Pillars of Fun. Короче, Йорки Бомб стала недоступна тепер для крафта, її можна... Що з ним робити? Мені дали зверток якийсь, манускрипт якийсь із цим. Я з ним не знаю, що робити. Чи ходить в клапках погоду і піск йде. Нам этого не хватает. У нас осталось 1500, але я повністю запав реактор. Окей. Він тепер ефективний. О, ребра продати треба. Вони стоять по 30 бабло. Подожди, а більше нічого не робити? А, це лучше, чем 0. Можна їх з'їсти. Лучше Divers Remain з'їсти. Лучше Divers Remain сюда кинуть, чем мы. Изисты. Он их жрет, между прочим. Кто жрет? На эти челики они могут жрать группу питомцев. Так нахуя? А что ты сделал, что у тебя легкие повреждения легких? Кто? Я тебе еще раз говорил, я хотел подобрать фрукт, а он взорвался просто мне перед лицом. Light organ damage. Так чого? Hammerhead Ribs, до речі, деконстрактить можна. І що це з нього? Карбон? Карбон і два фосфора. Ну, в принципі, не так вже і похуй. Ой, блядь, пацани... А подожди, продать? Я не пам'ятаю, це купить чи продать? Ну, пише, що 200 марок. 200 марок це купить? А, продать? Продать тільки... Ціна, до речі, різна. Да, в... Тільки в жилому найбільше, то що... Ні, в колонії найбільше. Habitation 60, а в колонії 120 пише. Ну, колонія це теж жили, я читаю просто. Ну, типа, мені... Ну, по суті, похуй. Я не знаю, фосфор нам треба? Будь ласка, подивіться, які в нас квести для Granus Mensa Research Facility. Сторі, зайнят, поки не можу глянути. Сторі, щас. На шо, блядь? Подожди, мы тут. Separatist Vessel, Destroy the Crawler Nest. И клан транспорт ты не берешь? Так, ну, це жопа. Там жесткие миссии? Так подожди. Так что ты кажешь подивитись? Мы их будем робить, чи ты просто кажешь подивитись? Він пішов, так? Да? Так. Угу. Окей, я подивився. Так, а що там? Ну, Separatist Vessel, Destroy, Crawler Nest і Clan Transport. Ага. Crawler Nest? Я не знаю, ми вроді не робили, мабуть. Бо це 4 черепа. Ми, мабуть, не робили, я не знаю. Мені так здається. Не читав. Separatist Vessel це не так і важко, якщо правильно амуніцію засунути в... Вибухову просто засовуєш, блядь. Все, що можна. Можна цей, діпчардж вибуховий просто скинути. Ну, ось так, кстати. Так, блядь, навіть той же рейлган зносить там пів корабля, блядь. Рейлганом ніколи не стрельниш. А, це судно Separatistів. Сорі, це не останки. Я думав, теж. Чуєте? Я просто не хочу брати перевозку клоунів, тому що в будь-якому випадку це бойова місія, і мені кажеться, що вони можуть. Ну, це да. Ну так, казато, хоч якось ніколи то безможливо. Або ми могли б не брати бойові місії, наприклад. Тільки перевозку клоунів?
Просто я знаю, 2/4 місії це жопа мені. Я не пам'ятаю, ми Нест ще робили хоч раз? Да. Тільки медраптори. Ну дивіться, я лучше тоді за судно сепаратистів, чим за медрапторів, через те, що гніздо медрапторів це плавку стидом. Судно, судно профітніше, але що у нас з репутацією взагалі сепаратистів? У нас взагалі вона, блядь, хочу, додатня я буде? Я хочу довести мінуса, щоб хоч раз зйобнуть цю... Та не треба, так а як ми підвищимо? З мінуса як взагалі? По ідеї, ні, по ідеї ми можемо місії робити їхні. Ми можемо. Ну, а ти їх будеш брати? Ну, не на їхніх станціях. Не на їхніх станціях. Так можна брати на їхніх станціях. Є ж, типа, є ще якісь сепаратистів на станціях цих. Ну я не знаю. Ну я не хочу знижувати. Ну, але ми не знижимо ще це. Бо в нас тільки зайшло на жовте. У нас буде мінус 42, якщо ми зараз це зробимо. А там мінус 50 чи скільки, я не пойму. Треба, щоб червоне дійшло. Мінус 70. А, мінус 70. Якщо я правильно кажу. Ну, мені здається, ми. Ти реально хочеш ванпост бахнути колись? Так. Да. Так ми можемо бахнути його просто так. Коли хочеш. Так просто так не інтересно. Ну, типа. Я хочу войнушку просто. Дрюсу ж мало складності. Просто по це мені здається, треба почитати, чи ми не всрем собі щось. Воювати за ванпост. Тут же можна. Вальнуть аванпост, що ти там перегрузиш йому реактор чи ще щось. Навзаєм. Але, типу, якщо ми будемо. У нас хороша репутація з усіма весь час, то ми це не якби. Ну я думаю, якщо ми вальнемо аванпост, то у нас репутація не буде з усіма. В будь-якому випадку, хорошо. Так я ж і кажу, що. Я хочу просто дойти до мінусів, щоб тоді пофанитися в мінусах і вернутися обратно. Ну, може. Просто, блін, ну коаліція, да, буде, по суті, в нікуди рости. Бо вже майже сотня. Це да, ну... Можливо, є щось відкриється. Так воно вже відкрилось. За суд. Ні, там, вроді, 70. Відкривається автошотган, ну, зброя, і... якісь там... Ну, зброя, я дивився, цікаво. Привіт, сказав. Привіт вам, Влада. Привет. Collision. Так что, вы готовы? Так, подожди. Я кину оставшийся рез, если сортировать все, чтобы было нормально. Как он называется взагалі? Европа, кажется. Пока дивлюся, що у нас. А, це ти фарбою малював? Reputation. Так, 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 так. Это блевотина. 60 хостайл. Ну вот понюхайте. Чуєте? Я почую, да. Я ще даже інше почую. Івенти. Я пусті коробки отнесу Брюсу. Да, отнесу. Їх переробляти? Ти хотів табачка вирости? Чи ні? Їх перероблювати? Пустые коробки? Вообще пустые? Да. Ну тут дві можеш ставити, от смотри, тут у нас є полочка, где ще можна дві штуки поставити. Или, а, из-под ручки пустые коробки, я думаю, ну, из-под... Из-под ручки просто кидай. Пока кидаю, никогда неизвестно, когда поїдаю. Я пока віднесу, то що це вони тарахтіли, прошлый раз вони мене задубали. Угу, хорошо. Да, понятное дело, если мы будем крафтить свою лодку, там мы нахерачим столько этих ящиков, ну, я имею в виду крафтов для патронов. Чую это, биля чингана в ящику 0 патронов. Чинган? Неси, да, ты заряжу. Ты еще янган? Ну, смотри. Чё, на нижних пушках, в общем, в ящиках 0 патронов. Ну, давай, всё, что видишь, что типа что-то не хватает, лучше нести на всякий. Пульс лазер это можно вообще туда куда-то выкинуть, он тут нам не нужен.
Да, в третьем мы можем тільки в четвертій зоні Кулган купляти. это будет? Это Алан перезарядить тоже, как мы внес, да? Кстати, вода нужна. Зеленый Кулган или синий Кулган? Я какой больше пар? В сенсе зеленый и синий. Я имею в виду, там был же простой, типа, и пирсинг зеленый. Да, ну как. Так, Ні, зеленый. це про чейнган ти говориш. А, еще я на туре, да. Чейнган, звичайно, зелені краще. Хороший синий, то есть не краще. Лучше зеленый скорбь. Да. Синий, це же зрюня, не? Сині це Синий звичайні. пущий. А. Зелені це шредер, чи як називають шредером. Шрапнель. Ну, Шредін, да. дробині. Да, тогда Шредін. Все. Ні до магнітної, ні до цепної пушки немає додаткових патронів в ящику для них. А, титан нужен, стоп. Или уран. Ой, либо куча балок. Ой, нихера себе недорогие, лол. Серьезно? Так ты Да, вроде и это крафтил сложно. уже. Ну, их крафтил, просто даже рисали пинт. Дорогой. Титан 3 балки, балка 3 титана, титан 3 урана. Нет, титан дорого 3 у балки, нас. 3 балки, 3 стил балки. Раз уж куда-то единственный вариант. Ну давай 4 стил балки. Просто 4 стил банки это тоже дичь. Ну, мы можем куплять залізо, це не так. Просто треба звертати увагу на нього. Коли ми будемо на майнінговому пості. Я не можу знайти з репутацією взагалі як. Давай тогда все-таки обычно лучше призрачу, обычно немного дешевле. Ну, типа, намного. Так, сюда. Так, вот можно еще их закупить. Ну так ты кажешь, намного дешевле. Чи действительно у нас есть, ну... Необходимость в ресах такая. Ну, но сейчас я необходимость, да, тебе... чтобы Ну, сейчас я скажу, смотри, у нас 17 первого. Для одной балки. Не, я про то, что мы же можем купить ресурсы. Ну да, но пока что у нас нет возможности их купить. У нас и станции их немає, например. Залезу я не бачу у нас и станции. Да. Пять тапочка. Патронов до другой рука немає. Просто вот койлган, если что, можно за это, за возобновить одним купрумом. Или одним плюмпумом. То есть, ну типа, это, ну, тупо дешевле 8 раз или сколько, 10. Так, звичайные, мабуть, патроны. Ну, обычные патроны можно зареплейсить, ну, одним ледом или одним купом. Ну, Типа, а там 4 стилбалки. Ну, але И це... 3 титана. Але це дуже надовго, чувак. Там патронів, порахуюсь, там кількість зовсім інша. Ну, не знаю, я ж крафтил вроде вот. Ну, короче, мы за 3 миссии выстреливаем. Ну. Ну, да. Ладно, хорошо, давай так. Я пока крафчу, а там. Не, ну почекай. Просто пока у нас нету фермы, есть кучу леда, типа, то я То буду крафтить. понятно. Просто... Скільки? Там 400 патронів. 400 вистрілів. А в... Кургана... Так я ж поганий крафт. Ну, я Ну, про типа. Койлган, я покажу, скільки в нього патронів там. Звичайних 200. Ну да, в два рази більше, по суті. Exploding 100. Ну да, там мені набагато швидше тратиться. Ну, Пірсінг Сплодин, да, 150. то ж Велган, да. Сплодин я спокойно закрафчу сейчас. Как раз отложим, но у нас проблем не должно быть. Там фигня. С4, два купрома, алюминий вообще фигня. Ну, типа, даже не обсуждаю. Просто все крафты эксплуатируют. Ну, не совсем. Если бы я все крафтил, все хотел бы, у нас бы закончилось некоторое количество ресурсов. Ну, у меня сейчас лежит в районе 20 этих пиуродов, которые можно переработать в Depleted Pure, но я просто понимаю, что у нас все балки закончатся. Так, сейчас. А где у нас есть что-то еще там? Две коробки на эксплозе. Вроде есть куда-то. Есть место. Да выкинь как. Нет. Нет. Ну и все, мне не Да. надо отлучиться, вечерить. Я твой газон Ну, давай ты одну миссию сюда. ну так Давай хорошо, ты. я тебе сделаю. Не, я понимаю, так давайте просто дорубим все, что нам надо на станции, и начнем шутку. Ну Окей, так, я две секунды. переносил все.
Сейчас, секунду. Я закончу. У нас у Тёмы, кстати, в Реслитуроне все заряжено картечными снарядами. Мы же перестали это трогать. Да? В Рилгане. Хай буде. Хай буде картечь. Ні, вони... А пусть картечь вообще. Ні, їх перезаряджати треба. Картечь надо перезаряджати. Я понимаю, що можна перезаряджати. Ними стріляти не можна. А, так а чого не можна? Тому що ми їх использовали. Вони юзнуті, вони там лишаються. Я зараз займаюся перезарядкою патронів, просто забув про КВГ. Так мені витащить їх? Да, отаскай їх сюди. Окей. Ресайкл, зараз я тебе дам одну коробку пойду. А там одну коробочку возьми, если можно. Прям за мной. Пойду за этим. Пусти снаряды рельсотрона заряжать, чи тільки с... Не, снаряды еще не треба. Стоят, типа их, если что, за... То есть вы все 4, да? Все 4, да, у нас нет сладкой Т4, нет. Вот сюда на полочку можно парочку без, ну не заряженных, кстати, на всякий случай. Там у нас и так все заряжены, у нас полочка заполнена, заряжена. Не, я имею в виду, что полочку хотя бы они не заряжены. Так, так а толк? Так, в смысле, ты поки найдешь. Ты уявляешь на полочке? Это ж на кожную навести надо. Не, я имею в виду, что на полочке проще найти, чем на полу. Я про то. Если нужно будет заряженный, то проще будет найти. Однако. Не. Я вообще не думаю, что там на полочке надо сейчас. Ну вот, а так у нас будет хотя бы один заряженный гарантированно на полочке. Я меняю с полки завжди. Не трогайте там. Я завжди заряджаю на максимум каністер шелами, а потім цей беру з полки ці рейлган шели. Бо з рейлган шелами юзаємо в другу чергу завжди. Коли бос якийсь або щось. Бо перезарядить, я можу один раз вистрілити більше з каністер шела, поки він перезаряджається, запихнуть рейлган шелу вже встигну. Якщо вечеря, почнете місію і вийдете просто. Угу. Я ще скрафтюсь один Railgun Shell. Каністер, точніше, Shell. Ну да, так, якщо... Каністер Shell і всього 2 штуки залишилися. Подожди, там пусті вроді валялись, блін. Там... Я всього 3 крафту. Там більше було, мені здається. Пусті, пусті їх багато. Я там так... місті. А куди ти пустиш? Їх... Чи 2, чи 3. Давайте, пацаны, до вечера. Давай. Я сейчас принесу канистр, что ли? Заберешь один сразу, это скрафт. Так, что у нас еще? Это на воды хера, конечно. Ресайкл, блюмбан. А я буду перерабатывать. Раз, быстренько в миссию. Це як, блядь, це як по-быстренько в Гру Престолів зіграть, да? Да. Це то саме, блядь. Причому у мене нету времени, у Тараса нет времени, но по-быстренько надо успеть. Так, кстати, я заряжаюсь. Не, ну ми хоч щось зробимо зараз. Ну да, да, но я лучше бы... Я просто не было состояние, что я хотел доделать то, что мне нужно было доделать, и я вырвался. Блять, как у меня колено тихо разогнулось, ты бачил? Да, я видел. Mm. А нормально. В жизни ты даже не почувствовал. И мне нагадало це. Бачил твой видос, да? Телек собі ломает колено с звуком, и звуком из лего. Из лего. Так а нахуя? Что это за прикол? Я не знаю. Я не знаю, до сих пір не знаю. Не схоже на протез. Я перше сказав, що це протез, але воно не схоже на протез. Не схоже воно на протез. Це схоже на ногу просто. Це рофіл, звісно. Я так ржав з цього звука, там ще прикол, там ж немає звука взагалі, типу. І потім звук це... із лего.
бы поржал, но это было не очень смешно. Так челик сам собирал, блин, ну типа. Ну тогда, так мне же это больше всего не нравится, когда сам с собой так поёт, нахуя типа. Похуй. Главное, зачем. Похуй. Главное, похуй. Не кажется, что это имба, да. Але да, і, що, то, що їх призражать приходиться, блядь. Так а що, ну, давай їх на краще посади хера. Ні, я маю на увазі то, що бігать, не то, що... А, ну це да. То, що бігать, мені, щоб повністю зарядити релган, треба 6 разів бігати, по суті, мене, якщо я вистрілю. Ну да. Таке собі. Я думаю, це лучше, чи... Ну, блядь, якби якісь... Була система автоматична у мене, ці перезарядки. Щоб кнопочку нажав, воно тобі там з часом перезарядилося. Ну да, так можна настроїти, типу, это... Субмарину, чтобы она там сама менеджер генератор, там типа, сама отстреливалась, типа, на виду, в этом же не будет. Да блять, не, ну бегать мне взагалі ніякого задоволення не приносит туда-сюда. Не, так это как не крути какие-то интеракции. Это да и вообще интеракция. Уже доебало. Доебало бегать. На дробаши написано цей. Описание дробаша. Ну, двустолка, типа, бумстик. Описание. Barrels of fun. Так, а шо это? А чё тут заполненный персонамнишн бокс полностью? Просто на полу. Может, он и в линз чё-то. Короче, у нас тут же ещё есть safe room. Куча русских. Вы да. Помните, да? Да, я там ну, кладу и беру с гитты. Royal Gunshell Packet. Слушай, так подожди, может... Может тут что-то хранить есть смысл? Или тут слишком далеко? Не знаю, может случайный Call Munition нам прорублять? Что он прорубляется? В алюминии? Может... Я не знаю. По сути, просто, что они не валялись, можно прорубить, я думаю. Бо це, по суті, той же алюміній. Ну, типу, просто він не займає місцесть. Не валяється на підлозі. Як знаєш? Ну, не потім. Не я стріляю, типу, не мені все. Я просто переработаю. Перезаряжаю. Пірс на мунішні ще один, то факт. Вони всі до хера. Я, короче, все патроны несу туда. Не заполнено, но все равно надо выставить лично. Баллистик файбер у нас никуда складать? Баллистик файбер это... Мы его не... Ну, не крафт. Точнее, у нас его просто так нет, и мы должны его крафтить. Куда его скласть-то? Просто положи в тот ящик, который справа. Я в... Ладно, ну, просто вместе моя жена. Возле оружия. Да я сейчас разберу. Сейчас вернусь. Листик файбер. Где он? Ну, мящик. Ну, мящик. В правом. Ну, вот сюда. Тут? А, нашел. Ну, это из него шлем можно сделать.
Так, это все на переработку, да? Сіїст шум, мабуть, також закинуть в цей. Так, як хочеш, він же... я буду, може, зачем так стримить? Без вебки, без зрителей, без определеного настроєння і коментированої ігри. В чем прикол душить видеокарту? Ну, я думаю, мені відніше. Так, от эти вот полутанки, я тоже, наверное, отсюда заберу. І воно не душить видеокарту взагалі. Слишком не нужны. Переложились туда. Вісім, боже, блядь. Блядь, все занято. Да. А что ты хочешь скинуть? Алюминий. Алюминий не скидывай туда уже. Алюминий скидываю там снизу, там есть storage контейнер один, там куча всего, я включаю алюминий. Не, вот тут, вот тут, вот во втором, вот этот ящик, там я стою, снизу там storage контейнер, да? Там остатки леса, которые не помещают. Нам просто только алюминия не надо у вас. Это ну так вообще на глаза. Это ну вот тоже не надо уже. Да, там стак. Кидай в сторону контейнера вниз туда, вот, в этот правый кабинет. Ну, типа, это просто, по сути, запасные ресурсы будут лежать. Я еще пока оптимизирую, что нам нужно, уточка тоже. Плюс лучше один слот будет свободно. Для всяких важных ресурсов. Тон. Да не, нормально. Раса кикнула еще и уже или нет? Да вроде нет. Тогда давай начинаем миссию, чтобы его пока не кикнуло. Да, он тут сидит. Так он... Тогда уже будем выходить. Он выделил Separated Vessel и Clown Transport. Это не очень хороший тайм, мне кажется. Бля. Я имею в виду... Клоуны по-любому сдохнут. Хорошо, можем нажать Save and Quit, а потом просто позвучить вместе. Хиба мы можем это сделать? У меня есть кнопочка Save and Quit. Ну давай, я не знаю. Блять. А у нас бережет? Тут Save the Game and Return to the Server Lobby. И хз. Можем убрать миссию, ну типа, на чем мы договорились, я просто не слушаю. Просто мы говорили, что вроде не хотим брать клоуни, а тут выбрано, что мы клоуни берем. Давай так, на чем договорились, то берем. Что там Тарас хотел? Ну, Separated Vessel и Clone Transport выделено, а... Мы хотели брать не как раз не то. Мы хотели брать наоборот, правильно? Мы хотели не повышать репутацию с сепаратистами, а наоборот принести репутацию, пострелять. Так мы знижуем репутацию с сепаратистами. А. Separated Vessel — это мы знищуем их Vessel. Блядь. Я надо написать ему просто. Або позвонить. Блять, мне что, звонить, знаешь? In offline. Телеграм. Что?
А, всього дві місії можна взяти, то ми не можемо брати. Все одно три їх. А чого тільки дві місії дивимося? Тут ще маяк, чи? Я не помню. Там не видно ніхуя. А, да, Inactive Beacon, там ще й маяк. Ні, ми, мабуть, не беремо плавання. Ну там ще й маяк, блядь. Чи прям. Окей, окей, хорошо. Роллер Нест теж не берем, да? Ну, це ми говорили, да, це плести треба, скоріше всього, кудись в печеру, куди нас, скоріше всього, з'їдять, блядь. Ну, я мінімум заразить. Та, блядь. Це Тарас написав. Так поді, якщо ми місію не виконаємо, вже не буде мінус репотом. Ладно, візьмемо клоунів, може вони виживуть. Не виживуть, похуй. Я не можу стар... А, ні, я нажав. Ой, блин. Удар в очко. Виталий Кличко. Вот кто придумал этот чертов гений. Так, хорошо, я вижу Богданчика. Где второй? Прочень 4000 метров, что? Це у нас стандартна глибина, так що все нормально. То ми навіть не відстикували, все круто. Вторий, походу, здох. Да, походу, вторая здохла. Так подожди, він. Я бачу, він виліз. Ну, один був. Второй куда-то. Так він виліз. Він був біля медвідчику, а не в ньому. Його хтось випустив. Ось що лазе. Так это тоді А, подожди, а де другий? Не знаю, он на ходу здох под голод. Ну, он не хотів жрати і здох. Не хотів жрати і здох. Це називається суїцид, блядь. Та, блядь, серйозно? Так легко? Или ти його убив? Та я... В смислі? Я маю на увазі, мені навіть не прийшлось нічого робити, блядь. Блять, Андрій, я б таким жив. Питним так, до речі, валяється. В смысле? Ну, в цьому. Валяється, так. Ну, так, это ж йому дають ім'я, якраз. Ти купив, я про це. А, купив. Ось все, в ящику валяється. Он уже не нужен, блять. Блять. Ладно, окей, я виходжу. Та я і бачив, може, то я того бачу. Не, он там просто очень хуйово застрял в этом, в шлюзі. И, наверное, из-за этого не ел, а потом просто сдох от голода. Прекрасно забайтил. На удар в очко. А я сейчас его тоже забайчу. Я в лучшем случае зайду по 12. Там, блядь, у нас... Мы и так майже годину заняли, чувак. Ну, так я же думал, типа, ну там в 10 освобожусь, типа, а уже в 10 нихуя мне не выйдет. Ладно, давай.